Олеже, скажи, будь ласка, от сьогодні, 1 березня, твої враження від того, що відбувається з громадами Вінниччини, я маю на увазі 63 ОТГ, більші громади, менші громади, тому що, як показав час, пройдено певний проміжок, але з'явилися нові проблеми, про які ми говорили з тобою під час попереднього інтерв'ю. І потім ми вже в питаннях ми їх якби уточнимо. Твої враження від того, як живуть громади і що буде далі? Я думаю, що це перший місяць буде, коли громади почнуть з гарячки переходити до якоїсь системи більш-менш роботи. Тому що це формування бюджету, закінчення виборів, формування виконкомів, ради і так далі, і так далі. І вони почнуть усвідомлювати, що вони фактично є автономними громадами. І більше ні область, ні район не має серйозного впливу на їхнє життя. І вони мають нести повну відповідальність за те, що вони тепер вже створилися. І голови громад сьогодні мають чітко розуміти, що вони одні з таких 1470 в Україні, і ніхто їм нічого спеціально дарувати не буде. От що вони будуть зароблять, то вони будуть мати. І от в них приходить перше усвідомлення, що робити. І оце найбільша проблема, яка є. Вони сьогодні кажуть, ну от ми як жили, будемо жити, а так вже не можна. І от тут виникає питання, чи вони почнуть думати по-новому. Чи будуть формувати здорову конкуренцію і взаємодію, чи будуть самі по собі так, як по-старому жити. І є таке відчуття, що до десятка громад під загрозою виживання в цьому році. Тому що ми боролись максимально з тим, щоб вони... Ти маєш на увазі об'єднаних громад? Так. Тобто 63, 10 будуть боротися за своє виживання. Так, тому що вони, ми, питання об'єднання, чи зробити їх більшими, не стояло. Стояло зробити їх спроможними. І те, що менше 7 тисяч, це вже сьогодні під загрозою по всій Україні. Вони бачать, що не важко витягнути цей формат. Тому що в 7 тисячах населення навіть просто немає кількості спеціалістів, щоб забезпечити всі абсолютно сфери. І це якраз є проблема. І оце усвідомлення буде зараз, в березні місяці. От зараз вони почнуть розуміти, що треба робити далі. Предметно хочу тебе запитати. Скажи, будь ласка, от твій коментарі стосовно того, що відбувається в Уланівській ОТГ. І, як відомо, Верховна Рада призначила вибори голови Липовецької ОТГ, бо Грушко склав повноваження після певних там бандитських подій. Поки що ці два пункти, будь ласка. Ну, слава Богу, кажу так, як є, вибори відбулися, є голова, є склад ради, тому що загроза функціонування громади таки залишали дуже серйозно. На щастя, вже громада прийшла якогось єдиного підходу, є розуміння, що ця громада буде функціонувати з цим очільником. І сьогодні питання, як швидко вдасться сформувати нові інструменти наповнення бюджету, як вдасться швидко сформувати всі абсолютно органи управління, хоча громада намагалася, не дивлячись на те, що вибори ще не було результатів кінцевих, вони намагалися це зробити. Тому я думаю, що зараз вже трошки краще. Хоча була загроза повторних виборів, і це могло би зупинити цю громаду на... назавжди. Але це дуже на цей рік точно, але це показово, тому що якби Уланівська громада створилася раніше, таких би речей не було. Це питання, що коли треба починати процес? Починати процес тоді, коли є пропозиція зробити себе сильнішими і мати час до переходу. І от сьогодні навіть між тими громадами, які вже створені, або була база створена, і вони були досить непогано функціонували, і тими, що тільки новоствореними громадами, є дуже серйозна різниця. В тих вже є запас. В тих же нагуляний певний досвід, і є певні спеціалісти, які можуть це робити, а ті тільки починають формуватися. Оце дуже серйозна нерівномірність і буде задавати тон в регіоні зараз. По Липовцю, вибори призначені аж на осінь, і як громада буде зараз жити без голови? І це фактично унікальний теж випадок, що голова сам склав, відома авторитетна людина, повноваження через погрози. Я боюсь оцінювати політичну ситуацію, бо час і люди все оцінять, і там буде точно зрозуміло, хто що як робив. Але те, що вибори на жовтень, це не одна громада, ми маємо цілий перелік громад, де відбудуться вибори. Добре, що призначені вибори. За цей час громада буде функціонувати під керівництвом очільника ради, але секретаря ради. Але питання виникає в тому, що час в громаді є, щоб подумати, кого вибрати. Як функціонувати далі. І сьогодні таке саме питання у того самого Харкова, де голова секретаря ради фактично виконує обов'язки голови, і він має унікальний карбланш. Ну, теж бачите, в Липовці, фактично той, хто зараз керує радою, той може мати додаткові бали і можливості до
функціонування саме в такому форматі передвиборчому. Тому це для них є перевага. Але такі випадки не поодинокі, коли складають голови повноваження. Проблема тільки в тому, що це або настільки така підтримка чи готовність голови, чи така насправді серйозний тиск, який був непомічений правоохоронним органом. Це питання до них в тому числі. Хто перешкоджав і давав можливість працювати. Але я думаю, що це цей одинокий випадок, він не зробить якусь загальну картину по регіону. Я думаю, що почнеться по 6 місяцях, коли у громад з'являться серйозні кошти, поки в них є проблема з цим всім, бо частина коштів перейшли перехідних в район, частина коштів на початку року важко зібрати. По 6 місяцях з'являться кошти, ми побачимо дуже багато цікавих посадок. Тому що громади теж, крім того, що вони отримали повноваження, вони ще й отримали певний рівень безвідповідальності. У нас немає в державі якісного контролю на рівень громад. І громади, то, що я казав на початку, що вони можуть абсолютно автономно функціонувати. То це не означає, що не треба дотримуватися законодавства, робити як попало. І маємо неподобні випадки, навіть самі, допустим, Жмельницькі ОТГ, де останній місяць функціонування колишньої громади була роздана земля і інші речі. Це не може так довго продовжуватися. Власне, я би хотів говорити про те, що сьогодні громада має сконцентруватися і підготувати свій дорожню карту, план на найближчі 3 роки. І громадяни, які хочуть жити в нормальній прогнозованій державі, мають бачити, ось ця дорога, ось це розписано по місяцям, по рокам, і оце я бачу виконання. Але якщо це тільки ідея голови, я там щось собі в голові маю, або депутати щось в голові мають, то це буде такий туманний хід, який буде в результаті мати дуже багато проблем. Тому за тим, що ви вже вибрали цих голів, вибрали склад депутатів, вимагайте, щоб були підготовлені стратегічні плани, щоб ці плани включені були ви, щоб ви приймали участь в розробці, щоб ви розуміли, що буде в 3 роки робитися, через 10 років де буде громада. Тому що найбільша проблема зараз – це конкуренція за людей. Ми дуже чітко побачимо ситуацію, пов'язану з Ладижином. Де Ладижин, завдяки тому, що був певний крок, була створена нова економічна можливість, агрегував з 4 районів людей до себе. І будується і житло, і люди приїжджають жити, і точно їздять туди працювати. І якщо такі агломерації будуть створені ще інші, то область виживе. А якщо вони залишаться в такому стані, як вона є, то аграрна частина не витримає і не дасть можливість функціонувати.